продовжуємо далі наш ранковий ефір. Всім доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Алтаві». І знову у нашій студії приймаємо гостей. Отож, шановні друзі, будемо говорити про нагородження більше 20 полтавських військових 92-ї окремої механізованої бригади нагородами Полтавської обласної ради за вірність народу України. Саме ці нагороди отримали бійці на передовій, їх вручали волонтери, і, зокрема, вони присутні у нашій студії зараз. Отож, представляю. Руслан Рогов, вітаю вас. Доброго ранку. Ольга Волочкова, вітаю вас. Ранку. І захисник шахти Бутівка Ярослав Вовненко, вітаю вас. Доброго ранку. Пан Ярослав, до речі, отримав подібну нагороду минулого року, так? Так. Ну, але розпочнемо, давайте, з того, що відбувалося от майже тиждень тому, цієї суботи, 31 серпня, ви відвідали відповідну передову і вручали нагороди військовим 92-ї окремої механізованої бригади. Ну, тож розкажіть, будь ласка, про те, як відбувалася ваша поїздка? Поїздка за звичайним графіком відбувалася. Виїхали ми вночі. Зранку ми вже були в Курахово. Потім нам дали офіцера, який нас супроводжував. І далі ми вже поїхали в Мар'їнку по позиціям хлопців, тому що моя принципова позиція, відзнак обласної ради, все ж таки треба вручати хлопцям на передовій. Зручніше в затишному залі обласної ради, але якщо є така можливість. Тому що для них це дуже важливо, коли ми до них приїжджаємо, вони бачать, що ми пам'ятаємо, думаємо про них. Я думаю, що для них це важливо, тому що, на жаль, і в Міністерство оборони, щоб люди отримали нагороду, це треба пройти пекельний шлях бюрократичних бумажок і всього іншого. Тому командири дають нам подання на обласну раду, на голову Олександра Юрійовича Біленького. Комісія розглядає ці подання, затверджує, і ми намагаємось найкоротший срок доставити їх саме до хлопців, тому що ми ж розуміємо, що вони на війні. Яка точна кількість взагалі нагород була вручена? Цим разом, коли ми їздили, було вручено 27 відзнак. 27 відзнак – це саме за поданнями командирів, так? Так, так. По положенню про цю відзнаку за вірність народу України подання надає саме командир. Ну, командиру відніше там на місці, кого представить, кого ні. Так, я, пане Ярославе, ви минулого року отримали, так, подібну нагороду? Да, ви захисник, от у мене є захисник шахти Бутівка, відповідно, ви зараз як? Ви все ще перебуваєте там? Ну, на завтра буду там. Угу. От у вас невелика відпустка, так? Невелика відпусточка, так. Да. Що зараз, яка ситуація взагалі на передовій, скажіть, будь ласка? Тому що, знову ж таки, засоби масової інформації подають різні, скажімо так, свій погляд, да? Завжди цікаво дізнатися від людей, які там побували. Ну, ми там вже майже рік. Останнім часом це оці перемир'я, хлібне перемир'я, тепер шкільне перемир'я. Все одно йдуть провокації, йдуть обстріли. Обстріли важкого такого нічого немає, в основному кулемети. Ну, прострілюють нас, не дають нудьгувати. Угу. Тиші такої 100% немає. А якісь там диверсійні групи, ще, ну, крім артобстрілу? Ну, це, ні, артобстріла нема такого важкого зараз. Вони теж там дотримуються чогось. Я цього, звісно, не розумію, цих перемовин, цього всього. Тому що це... Для мене це йде війна, тому що гинуть люди. Несем втрати. А так, в принципі, диверсійні групи ходять, але вони стараються пройти там, де... Більше посадки, де можна скритніше пройти. По полям вони не ризикують йти. То, що все прострілюється, все контролюється. Є засоби об'єктивного контролю, ми наблюдаємо за ними і вночі, і в день. Так що у них шансів по відкритому полю пройти, ну, просто немає. І все ж таки, порівнюючи, от за цей рік, скажімо так, змінилася якась ситуація, ну, в кращий бік мається на увазі, що Змінилась. Вони стали більш такі спокійні. Бо ми як заходили восени, то вони нам просто не давали передохнути. Ще нас, я скажу так, що врятувало те, що їхній
На них не було інформації, скільки нас зайшло на шахту будь-яка. Ми поміняли підрозділ, який налічував 120 людей. Вони виходили по причині нехватки кадрів. Ми зайшли 43. Настояли по 6, по 8 годин. На сон відводилось 2 годинки, тому що на позиціях було дуже мало народу. Хлопці, я кажу, це стальні леви просто, тому що так вистоять в ту годину було дуже важко. Ми нічого не знали. Ми не знали, скільки проти нас стоїть, хто проти нас стоїть, які в них позиції, які у них засоби. Ми нічого не знали, яке озброєння. Ну, а потім потихеньку, як то кажуть, були в темі. Все, звісно, залежить від командира. Командир у нас — це бойова людина. Досвіду там черпати і черпати. Там кожне слово, його спокійний голос під час бою, він просто успокаює хлопців, які перший раз оце на передовій, хто це перший раз під обстрілом. Постійно з юмором такий, ну, нормально. Це дуже добре, що є підтримка від не тільки правильне керівництво. Скажіть, будь ласка, це зараз пане Руслан, пане Ольга, да, знову ж таки, з іншого боку, крім власне озброєння, ще й інше забезпечення. Як взагалі зараз ситуація у наших військових? Ви знаєте, доброго ранку, громадо. Я представник громадської спілки Ліги громадських організацій «Громада Полтавщини». І з паном Русланом ми їздили в суботу до хлопців туди, в Мар'їнку. Ну і я вам скажу, що настрій у хлопців. Не те, щоб сказати, що вони якісь, ну, розстроєні чи що-небудь. Вони усі, навіть як ми приїжджаємо, як сонце сяють, з радістю зустрічають. Да, ми, дякуючи допомозі і керівництва обласного, депутатів обласних, підприємців, дуже багато громадян допомагають нам усе звозити, збирати перед поїздкою. І дуже добре у нас є дівчата, які в обласній філармонії з паною Вірою в'яжуть сітки, вони вже майже 500 сіток зв'язали. І які хлопці, вони навіть не так за продуктами були, радувалися, як сіткам. Ми як привозимо їх на останню точку, коли ми їздимо цього разу майже 1000 кілометрів наїздили по різним точкам, ми не розгружаємося в штабі, а ми розгружаємося там, де потрібно хлопцям на передовій. Вони дуже раді були, і одразу ж там машина була розкрита, накинули сітку. Вони як діти радувалися, розумієте? І нагороди, які ми їм привезли, пан Руслав нагороджував, вони сяяли, як сонце. Радувалися, дякували, але дуже від багатьох ми військових чули про те, що погано, що тільки Полтава може нагороджувати. Якби інші міста також розробили нагороди хлопцям, це дуже-дуже велика моральна підтримка їм. От. І взагалі, кажуть, Полтава дуже добре по всьому фронту допомагає усім. І було дуже приємно це слухати. Ну, знову ж таки, ви сказали, що добре, що Полтава нагороджує, Полтавська область, що інші регіони, значить, не так активно щодо цього. Подання подають же командири, я думаю, з інших. Ні, справа в тому, що наші обласні депутати розробили положення і нагороду, і якою вручають, але вони мають право нагороджувати тільки полтавських, ну, так, тих, хто проживає на Полтаві. І на Полтавщині. А ті, що з різних міст інших, вони не маємо права. І тому вони говорять, що в Полтаві розробили молодці депутати, а в інших містах нема цього. Не розробили і не нагороджують. І хлопцям навіть говорили, а можна, щоб і тим хлопцям. Ну, ми не маємо просто права. Ну, пане Руслане, знову ж таки, прокоментуйте дану ситуацію. Я прокоментую ситуацію. Взагалі, коли ми вперше приїхали і на шахту Бутівка, і на промку, від багатьох ми чули те, що, ну, зараз там стоїть 72-га бригада, вона на ППД «Біла церков». І вони кажуть, і комбати кажуть, та наші, каже, з Київської області ніхто навіть не приїжджав. І коли
Минулого року ми туди приїхали, і поїхав і голова обласної адміністрації, головко Валерій Анатолійович, його заступник Пісоцький Андрій Анатолійович, вони були всі здивовані, що вони виїхали саме на промку, не побоялися і так далі. Ну, я вважаю, що це важливо. А те, що Полтавська обласна рада, слава Богу, розробила цю відзнаку за вірність народу України і прийняли її в 2015 році, ще Ворона Петро Васильович був головою обласної ради, це дуже добре, тому що це дуже дійсно важливо. І я думаю, що і депутати з інших областей, якби мали бажання, могли б це все зробити. Ну, я не можу сказати, що ніхто з них не їздить, але там, де ми буваємо, нам всі кажуть про те, що ну, мало представників влади приїжджає саме на передову. А стосовно вашого питання забезпечення, то, як сказала мені одна із заступників командира розвідки, ми її потім на фото побачимо, у нас, каже, носки, труси є, зарплата у нас достатня. І їсти в нас ще. Нам би більш технічного забезпечення. Угу. Нам би планшет, ноутбук, камери якісь. І ви знаєте, коли приїжджаєш на фронт і дивишся, на чому вони воюють, то, ви знаєте, виїжджає джип Nissan Patrol, який вже пережив сам себе, мабуть, причепчик, на ньому зброя, вони поїхали. І ти дивишся і думаєш, а де ж наші кугари, де наші спартани? Ну, на передовій недостатньо технічних засобів. Я думаю, що якщо пан Ярослав буде мати бажання, він вам розповість, якого року зброї в них є. Коли людям розповідають, вони не вірять. Так, пане Ярославе, якщо це не секрет, да, якщо це не є військовою таємницею. Ну, розумієте, справа в тому, що я військовий, я не можу про армію казати погане. Я зрозумів, да. Ну, пане Руслане, ви, в принципі, то сказали. Я людина не військова, тому так. Мені, ну, ви знаєте, хотілося б все-таки, щоб більш скоріше оце технічне переобладнання проходило. Тому що це моя думка, і я в цьому впевнений, на 100%, що духом ми вже перемогли в цій війні. Дякуючи цим мужнім левам, як сказав пан Ярослав, духом ми перемогли. Залишилось тільки озброїти нашу армію більш сучасним озброєнням, і все. Ну, все одно, знову ж таки, як я казав, у ЗМІ постійно говорять, да? Там і президент представляє. Ну, я бачу по телевізору, ви розумієте? Але коли приїжджаєш на передок, не завжди зустрічаєш те, що кажуть СМІ. Може, воно десь на шляху до нашої армії. Не хотілося б, щоб це все-таки було скоріше, тому що більш технічні хотілося б їм засобів. Розумієте, вони вміють чудово воювати, відстоювати свою землю. Залишилось тільки озброїти їх не радянським озброєнням, а все ж таки нашим, українським. І є ще опитні зразки, щоб вони скоріше доходили все-таки до армії. От і все. Будемо сподіватися. Головне якісним озброєнням. Да. Вони там на передовій, як ну, хлопці в основному, патріоти. Навіть ще одне так вражало я, що в них ну, немає змінної форми. Вони в одній і тій же постійно. Розумієте? Ну, наші дівчата те, що можуть, шиють, ми відвозимо хлопцям, щоб воно було трошки змінним. Я ж говорю, і вони раді цьому, тому що ми привозимо. І дякуючи всій громаді, нашій Полтавській області, всій, нашому керівництву обласному, депутатам обласним, всі стараються допомогти, підприємці, звертаємося. Ну, є, звісно, такі, що, да, ну, пишіть листа, і воно вже ось майже рік, той лист лежить, але нічого. А в основному допомагають. І до депутата звертаємося, теж відмови немає. Ну що ж, я вам дякую особисто за те, що підтримуєте нашу армію. Так. Вам дякую, пане Ярославе, особисто, да, за те, що захищаєте нас. Знову і знову, коли відбуваються подібні розмови в нашому ефірі, я вже 2 роки як я говорю, що все-таки чекаємо перемоги. Да. Бажаємо нам перемоги, нам усім. Так. Духом ми перемогли. Я вас підтримую цьому, пане Руслане. Так, дійсно. Залишилося ще трохи. Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Продовжуйте
продовжити далі ту справу, так, яку ви ми збираємося на Покрову знову їхати до хлопців. Ну що ж, успішної поїздки вам. Дякую. Я нагадаю, що в нашій студії були волонтери Руслан Рогов та Ольга Волчкова і військовослужбовець Збройних сил України, захисник шахти Бутівка Ярослав Вовненко. Дякуємо вам.